Доброго дня, шановні українці. Брифінг щодо ситуації у гуманітарній сфері нашої держави. За більше ніж два місяці повномасштабного збройного вторгнення Російської Федерації в нашу державу внаслідок щоденних бомбардувань та обстрілів пошкоджено більше ніж півтори тисячі закладів освіти. 102 з них повністю зруйновано. Зокрема, пошкоджено 518 закладів дошкільної освіти. З них повністю зруйновано 17 та 707 закладів загальносередньої. Позашкільної та спеціалізованої освіти, при цьому більше 74 зруйновано повністю. Разом з тим, сфера освіти у надступних умовах працює. Так, у 2581 закладі дошкільної освіти запроваджені різні форми дистанційної роботи з батьками та дітьми, а 345 закладів на сьогодні вже приймають дітей. 12 432 заклади загально-середньої освіти працюють у дистанційному форматі. 133 заклади загальної середньої освіти із застосуванням змішаної форми освіти. 24 заклади загально-середньої освіти розпочали очне навчання. У 319 закладах тривають канікули. У 612 закладах в регіонах, де безпекова ситуація залишається напруженою, освітній процес призупинено. 1076 закладів освіти знаходяться на тимчасово окупованій території. Станом на 25 квітня навчання розпочали 3 мільйони 676 тисяч 958 учнів, 86 тисяч 965 внутрішньопереміщених дітей долучилися до навчання у закладах загальної середньої освіти за місцем свого тимчасового перебування. Більшість із них на Львівщині. За кордон виїхали 623 тисячі 642 учнів та 23 тисячі 447 педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Повністю поновлено освітній процес у дистанційному форматі в закладах професійно-технічної освіти у 18 областях України. Частково поновлено освітній процес у закладах профтехосвіти у 7 областях. За оперативною інформацією, станом на 25 квітня зруйновано 6 закладів професійно-технічної освіти, 79 пошкоджено. За підтримки дружини президента відбувся запуск освітнього чат-боту UA Bot. Розробленого Міністерством освіти і науки у рамках швейцарсько українського проєкту DECIDE, який допоможе зорієнтуватися батькам, здобувачам і педагогічним працівникам в освітніх послугах, які можна отримати в Україні та за її межами. Чат-бот допоможе знайти необхідну інформацію про пошук садочка, школи або коледжу за кордоном, онлайн-навчання в Україні, відновлення особистих документів про освіту, продовження викладання та роботи під час війни. З 18 квітня 2022 року компанія «Київстар» та стартун скасували тарифікацію мобільного інтернету, в популярних застосунках Zoom, Microsoft Teams, Google Meet та Google Classroom для організації безкоштовного нетарифікованого доступу до сервісів дистанційного навчання дітям у воєнний час. Уряд України продовжує роботу з компанією Google, Microsoft та Zoom щодо надання безкоштовних можливостей для підтримки освітнього процесу в закладах освіти України. Наразі здійснюється опрацювання технічних моментів взаємодії. Вже підготовлено проєкт договору дарування послуг між Міністерством освіти та Zoom Video Communications щодо безоплатного надання компанію запитуваних ліцензій на програмне забезпечення Zoom. Досягнуто згоди щодо проведення навчання для педагогічних, науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти з використанням Google Workspace. Сфера культури зазнала значних втрат у наслідок війни та дикунських дій окупантів. Але національні заклади культури в Києві, Одесі, Львові та Івано-Франківську поступово відновлюють мистецьку діяльність за погодженням з регіональними військово-цивільними адміністраціями. 22 квітня відбулось відкриття Національного павільйону України на 59-й венеційській бієналі, одночасно з акцією солідарності з Україною за ініціативи Міністерства культури Італію Дар'я Франческіні та за участі представників Міністерства культури більш ніж 20 країн світу. Проявом солідарності з нашою країною стало також присвячення українському народу та його мужності решту сезону «Метрополітен опера у Нью-Йорку. Безпрецедентну ініціативу в історії опери стало проведення 14 березня благодійного концерту «A Concert for Ukraine». Після успіху благодійного концерту народилася ідея організувати ще масштабніший проєкт у Європі зі стартом у Варшаві. На сьогодні, спільними зусиллями Міністерства культури та посольства у Варшаві, Метрополітен Опери та польської національної опери формується оркестр під назвою Український оркестр Свободи. Розробляється графік його турне у провідних країнах Європи та Сполучених Штатах Америки в липні-серпні цього року. Проєкт дасть можливість зібрати додаткові кошти для України. З кінця березня проведено більше 60 концертів національних мистецьких колективів в Європі, зокрема, національного хору імені Варьовки, національного ансамблю танцю імені Вірського, національної капели бандуристів імені Майбороди, національного будинку органної та камерної музики України. Започаткована і реалізується спільна акція Офісу Президента України та Держтелерадіо українським дітям українську книгу. До акції долучилися сотні великих і малих видавництв. Її мета безкоштовне забезпечення дітей, які були змушені переселитися, рятуючись від російської агресії, підручниками, навчальними посібниками художньою літературою. За час її проведення таким дітям вже було передано понад 62 тисячі примірників друкованої літератури. Більше 15 тисяч книг було передано до Львівської області, де на третю декаду квітня перебувало понад 160 тисяч внутрішньо переміщених осіб, більшість з яких діти. Також багато книг надійшло в міста Кропивницький, Тернопіль, камянець подільський Чернівці. На прохання українських посольств, майже 25 тисяч книг було відправлено до Польщі, понад 4 тисячі до Австрії. Радою з молодіжних питань при президентові України активно здійснюється діяльність як в Україні, так і за її межами. Загалом, за два місяці діяльності безпосередньо членам ради було залучено більше 100 тисяч доларів для цільової та субгрантової підтримки молодіжних проєктів та ініціатив, передусім на звільнених територіях Київської, Чернігівської, Сумської, узгоджено напрями підтримки української молоді з найбільшими депутатськими фракціями Європейського парламенту. На сьогодні вже розроблено пакет пропозицій розвитку молодіжної політики України в рамках бюджетних програм Європейського Союзу. Крім того, започатковано спрощену процедуру зарахування до стажування в комітетах Європейського парламенту українських студентів та молодих спеціалістів з північних, східних та південних областей України, що найбільше постраждали від воєнних дій. Станом на 25 квітня зараховано вже 8 українських студентів для проходження відповідної практики, процедуру набору триває. За результатами онлайн-зустрічі співголів Ради з керівництвом Національного демократичного інституту Сполучених Штатів Америки вже узгоджено концепцію грантів для молодіжних проєктів та просторів на суму 50 тисяч доларів. Крім того, планується, що наступні гранти будуть більших розмірів. Маємо здобутки і на спортивному фронті нашої держави. Українські спортсменки на чемпіонаті Європи з боротьби вільної серед жінок вибрали дві золоті, срібну та дві бронзові нагороди. У Чемпіонаті Європи з боротьби греко-римської участь у змаганнях взяли 10 українських спортсменів. Вони вибороли дві бронзові нагороди. На чемпіонаті Європи зі сквошу серед чоловіків спортсмени України посіли друге зальнокомандне місце. 22 та 23 квітня у місті Солерно в Італії відбулося засідання виконавчого комітету Європейської студентської спортивної спілки. Влітку цього року заплановані дві важливі спортивні події: Всесвітня літня універсіада та Європейські університетські ігри. Дуже важливо, наші міжнародні партнери прийняли рішення профінансувати участь 200 українських спортсменів у цих змаганнях, а крім того, ними прийнято рішення відсторонити спортсменів Російської Федерації та Республіки Білорусь від міжнародних змагань студентів. 25 квітня цього року Національна Дефлімпійська збірна команда України виїхала до Бразилії для участі у 24-х літніх Дефлімпійських іграх. Заплановано участь у 16 видах спорту із 21 представленого на іграх. Ми бажаємо нашій збірній успіху і переконані, що прапор України буде неодноразово підійматися на церемоніях нагородження. Як відомо, президент України підписав укази, якими започатковано почесну відзнаку місто Герої України та присвоєно її низці міст України, жителі яких проявили героїзм в обороні своїх міст від російських агресорів. На сьогодні Офісом Президента України розпочато роботу, зокрема із залученням Українського інституту національної пам'яті щодо розробки засадничих документів про почесну відзнаку міста Герої України атрибутику тощо з метою використання досвіду ведення бойових дій та високої мотивації Президент України на початку військової агресії Росії проти України та на підставі рішення Комісії з питань помилування. Прийняв рішення про помилування засуджених ветеранів антитерористичної операції, що виявили бажання зі зброєю в руках захищати країну. При цьому було враховано їхній попередній бойовий досвід та інші фактори, які враховуються при помилуванні. На жаль, двоє з помилуваних засуджених загинули в боях з російськими окупантами. Один з них подається до нагородження посмертно за геройський вчинок під час бойового зіткнення. Слава українським захисникам, слава Україні!